Порожні вулиці, розбиті будинки та покинуті домашні тварини. Так виглядає місто Оріхів, яке ворог більше року обстрілює із авіації та артилерії. Збираються містяни, які не виїхали з міста у пункт незламності. Сюди щодня приходять понад 200 людей, аби поїсти гарячої їжі та погрітися. Пані Ірина тут заряджає телефон. Каже, вдома немає світла, тепла та води. У квартирі дуже холодно, вікна вибили ще в маю місяці, і ми забили ті вікна, і не сонце, ні де нічого не поступає. Учора вітер зірвав усе, ну не все, ну, а порвав пленку і порвав страшне. Оп'ять сьогодні забивав, повна хата води, дожді йдуть, і пленку обриває. Відстань у 7 кілометрів щодня на велосипеді долає волонтерка Людмила. У будь-яку погоду, попри небезпеку, поспішає на кухню, аби готувати гарячу їжу для оріхівців. Ми 4 відерні варимо, здорові каструлі. Кожного дня ми готуємо на 200 з лишнім чоловік, 235, коли скільки. Немає світла, газу, і людина проживає в квартирі. Розумієте самі, що ні на чому навіть зігріться. Приходять у підвал, щоб навіть посидіти зігріться. Страшно, як усім. Але думаємо, що ми потрібні тут. Останні 3 тижні ворог посилено гатить із артилерії та застосовує авіаційні керовані бомби, розповів заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини Дмитро Мальований. Авіаналітики зараз набагато частіше обстріли. Авіаналіт зараз набагато частіше став. Якщо до граду артилерії ми вже звикли, знаємо, як реагувати, то до цього ще ні. Наслідки дуже великі, воронка метрів 10. Багато домів в кварталі без даху, без вікон. Дуже тяжкі наслідки. Розбитий повністю у нас РЕС, розбитий навчальний виховний комплекс «Сузір'я». Від одного удару цієї клятої ракети руйнуються 6-7 до 10 будинків. Горять, вигорають. Та попри це в Оріхові готуються до Великодня, каже Любов Ярова. Завдяки волонтерам облаштували у пункті незламності піч, де випікатимуть паски. У нас є жінки, які вже почали зносити ізюм, рецепти, все, що треба до Пасхи. Наша головна така мета, ви знаєте, об'єднати всіх, щоб ті чоловіки підкидали дрова, щоб ті жінки пекли паски, щоб люди просто чимось були зайняті. До Великої війни пані Любов заздалегідь готувалася до свята. Нині, каже, це поняття для кожного українця назавжди змінилося. Ми віримо в те, що ми не забуті, а раз ми так от разом, то не сьогодні, завтра вже очікувана велика перемога. Просто зібратися разом, поспілкуватися, згуртуватися. Ну, я вважаю, що це край необхідно зараз. Сьогодні моїй онучечки день народження, вона мені передала тортик. Оце і все свято. А радості нема ніякої. На Великдень у пункті незламності освячуватимуть паски онлайн, а місцеві готуються до імпровізованого концерту. Хлопці-аматори вже репетирують музичні виступи. Альона Анталуха, новини на Суспільному, Запоріжжя.